Напередодні свята Дня захисту дітей Всеукраїнський благодійний фонд «Нью Ренесанс» для потреб дітей вимушено переміщених осіб передав допомогу в Балаклеївську та Степанківську об'єднані територіальні громади. Така допомога стала можливою завдяки благодійниці з Києва Іованні Рапаїч. Дізнавшись про потреби дітей, вона не залишилася осторонь і передала благодійну допомогу у вигляді дитячого харчування, літнього одягу, памперсів та іграшок. В свою чергу фонд доповнив надане жарознижуючими засобами гігієни та взяв на себе організацію транспортування вантажу в ОТГ. Завдяки роботі волонтерів Максиму Мигалю, Олегу Лисенку, Юрію Грибенюку, Альоні Печенко та Євгенії Гладир все було запаковано та доставлено за місцем призначення. Заступник голови благодійного фонду Олександр Ткаченко зазначив, що завдяки такій плідній співпраці з благодійниками не тільки в Україні, але й в Європі благодійна організація може ефективно працювати над вирішенням гуманітарних питань.